Щиро вітаємо! В ефірі Лтави «Час кременчуцьких новин». Про події дня сьогоднішнього дізнаєтеся вже за мить, а зараз коротко про головне. У Кременчуці вперше проводять спортивні змагання для людей з обмеженими можливостями. Комунальники і трударі продовжують роботи з озеленення на черзі парк «Ювілейний». Чим відзначилася 153-та річниця із дня перепоховання великого кобзаря, про це та інше докладніше далі. Розпочинаємо! Сьогодні українці відзначають 153-ю річницю перепоховання праху Тараса Григоровича Шевченка на Чернечій горі в Каневі. 22 травня 1861 року в Успенському соборі Канева відслужили панахиду і перепоховали залишки поета, які були привезені із Петербурга. У 1971 році 22 травня було оголошено національним святом. Урочистості у Кременчуці пройшли біля пам'ятника Кобзаря у Придніпровському парку. Подробиці із наступного сюжету. Сонячний та спекотний ранок 22 травня. Над Дніпром лунають українські пісні. Біля пам'ятника Шевченка збираються люди. Цей день я кожного року приходжу сюди із квітами, говорить поляк за національністю Станіслав Мар'янович. Шевченко в моїй душі. Шевченко мені кожен день як свій. Я де не йду, люблю я його дуже. За те, що він родину любив, Україну преданий, ділав добро. 47 років прожив, а за 47 років він більше зробив, ніж за 86. Полковник радянської армії Василь Маркович при повному параді із гордістю констатує. Пам'ятники стоять в 40 странах. Саме більше на земному шарі пам'ятників – це Тарасу Григоровичу Шевченко. І його слова – це пророчне і зараз. Вони в дійстві. Сьогодні є така людина, яка, ну, яку можна прославити так, як Шевченка? Чи як Шевченка? Ви знаєте, це трудно сказати. Наверно, такого в нас на Україні немає. Творець безсмертя Кобзаря, мислитель, прозаїк, драматург, художник. Його називають і апостолом влади, і генієм, і пророком. Височить над Дніпром у Кременчуці пам'ятник йому. Є якийсь великий символ у тім, що і день народження, і день смерті Шевченка замикаються в одне коло, утворюючи замкнений цикл, цикл вічності. Тарасове слово не піддається впливу часу. Дождалися, Щегрина! По всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили та збирались на весілля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. Гуртаємо сторінки Кобзаря. Немає жодного сумніву, що ця книга – національна біблія українців. В ній закодовані повідомлення для майбутніх поколінь та зашифрована наша дорожня карта – шлях, яким Україні слід рухатися далі. Його суперечливі вірші, картини, вчинки – все це наша сьогоднішня країна. День його перепоховання – це дуже символічний момент, над яким нам треба замислитися і усвідомити, як жити далі. Не буває лиха без добра. Кризи завжди вважалися часом розвитку і змін. Ми сьогодні змінилися. Ми почали хором співати державний гімн. Багато хто з нас зрозумів, що Україна – то є моя батьківщина. Свою Україну любіть. Любіть її. Кременчужани продовжують надавати допомогу українській армії. 10 спальних мішків стануть в нагоді бійцям, які виконують свій військовий обов'язок під час здійснення антитерористичної операції на сході країни.
Сьогодні міська влада передала Кременчуцькому осередку Всеукраїнського об'єднання «Майдан» 10 спальних мішків для військовослужбовців української армії. Нам надали допомогу, супермаркет «Нова лінія». Ми їм дуже вдячні за те, що вони відгукуються і підтримують. Ми 100% гарантуємо, що ці мішки дійдуть по призначенню. Але хочу сказати, дуже теж вдячні підприємцям, які це зробили, які такі свідомі, розуміють, що нашу армію треба самим одівати, обувати. Незабаром з Кременчука на місто Слов'янськ відправлять машину, що доправить бійцям всі зібрані підприємцями та пересічними городянами необхідні речі. В ті краї, де знаходиться наша національна гвардія, перший батальйон, з якої сформований іще із самих перших майданівців. Хочу сказати, що вони активно діють разом із спецзагонами, разом діляться всім, що необхідно. Але вони зараз нагально потребують допомоги в вигляді такої, як простий одяг, майки, футболки, тому що жарко стало. Їм треба просто взуття, самі прості кросовки, скажімо так. Їм треба просто труси, скажімо так. Це нормально. Їм потрібна проста їда. Це крупи різного виду, це овочі. Кременчуцький осередок Майдану закликає всіх небайдужих надати посильну допомогу українській армії. Звертатися за адресою бульвар Пушкіна, 8. Телефон для довідок на екрані. Розфарбувати у Кременчуці в'їзні знаки у кольори державного прапора. З такою ініціативою до виконкому міста звернувся керівник правого сектора Іван Балацький. Пропозицію було підтримано та запропоновано розфарбувати в'їзні знаки разом. Організатори також закликають усіх бажаючих кременчужан долучитися до акції. Більше розкаже Олександр Демиденко. Складна політична ситуація і зовнішня загроза спонукає українців до єдності і національного самовизначення. Українці нині демонструють небувалі патріотичні прояви. Долучитися до багатьох міст України, у яких назви розфарбовані у жовто-блакитний, днями запропонували представники правого сектора. Ми заявили ініціативу розкрасити в'їзні знаки в наш рідний город Кременчук з усіх чотирьох сторон. Патріотичні цвіта флага України. Предлагаем всем небезразличным кременчужанам принять участие в этой акции. Ініціативу підтримала і місцева влада. За дорученням міського голови ми провели таке коротке опитування і підтвердили думку, те, що таке можна зробити і потрібно в місті Кременчуці, і дано доручення на вчорашній нараді, яку я проводив з комунальними підприємствами, опрацювати це питання і найближчим часом перефарбувати бетонні знаки Кременчук, їх чотири на в'їзді, основних на в'їзді в Кременчук, в кольори нашого державного прапору. Місто Кременчук приєднається до всіх тих патріотичних населених пунктів, які це вже зробили. Міська влада разом із громадськими активістами неодноразово звертались до кременчужан із проханням вивісити на будівлях державні прапори. І ця ідея досить активно підтримана кременчужанами. Підтримують городяни і ідею розфарбувати в'їзні знаки у жовто-блакитний колір. На моє мнення, то я б розукреслила. Для мене Кременчук є Кременчук. А в який він цвіт? Лиш би він був хорошим, цвітущим і мирним. Та, ну, я думаю, получше буде. Якщо покрасивіше, то, пожалуйста. Звісно, потрібно. Ми ж любимо свою Україну незалежну, хочемо бути незалежні, хочемо, щоб воно було все під національний прапор. Так, ми за. Хай фарбують, ми за. Це своєрідна візитівка нашого міста. Знаки на в'їзді у Кременчуг впорядковані і пофарбовані, а також вкриті люмінесцентною плівкою. Тож на сьогодні основне завдання – не зіпсувати їх, а зробити ще кращими. Тому вже розробляється професійний ескіз, як буде перефарбовано знак з урахуванням національного колориту. Тому найближчим часом громадські активісти разом з відповідними спеціалістами приступлять до процесу фарбування. Запрошують долучитися і всіх бажаючих. Приєднуйтесь до організаційного комітету акції. Телефон 067 703 73 46. Організатори запрошують. Давайте разом розфарбуємо знаки на в'їздах до нашого міста у жовто-блакитні кольори державного прапору. Так, щоб усім нам було приємно дивитися на творіння своїх рук. І щоб всі ми справді відчували гордість за те, що ми кременчужани. За те, що ми патріоти України.
Вкладники «Автокрасбанку» досі не можуть отримати свої депозити. Про затримку виплат пенсій клієнтам банку ми вже розповідали у попередніх новинних випусках. Втім, після особистого втручання міського голови Олега Бабаєва та народного депутата України Юрія Шаповалова проблему з виплатами «Автокрасбанком» пенсій кременчужанам вирішили. У той же час питання щодо повної виплати грошових вкладів клієнтам банку по закінченню строку депозитної угоди залишається на контролі парламентарія. Про це нам сьогодні розповідав його помічник Володимир Пилипенко. Останнє время в прийомному народного депутата идут системные обращения от пенсионеров и вкладчиков Автокрасбанка о том, что существуют проблемы с банком. Одна из основных проблем – это невыплата пенсий, и вторая проблема – это невыплата депозитов. Народный депутат, мэр активно занимаются решением этой проблемы. Народный депутат написал ряд обращений, одно из них в Национальный банк, и была проведена Национальным банком проверка работы Автокрасбанка. Проблема с пенсиями решилась, пенсии выплачиваются, не выплачиваются пенсионные накопления, не выплачиваются депозиты. На сегодня решением этой проблемы занимаемся очень активно. Проведена встреча с головой управления «Автокраза» с Шутовой. Она заверила нас, что есть два пути решения. Первое – это привлечение инвестиций, что Шутова нам и обещает, что до конца мая будут эти инвестиции. И «Автокраз» сможет все-таки заработать и выплатить те накопления граждан, которые сегодня у них остались в банке. В случае, если голова правление не сможет привлечь инвестиции и не выполнит свое обещание в ближайшее время, мы будем вынуждены инициировать прокурорскую проверку и будем выходить с требованием к Национальному банку о введении временной администрации в банк, что позволит ввести в фонд гарантирования выплат гражданам, и гражданам все-таки, будем надеяться, выплатят их сбережения и накопления. Як має діяти механізм повернення капіталовкладень клієнтам Автокрасбанку в разі визнання його неплатоспроможності, пояснила помічник народного депутата Юрія Шаповалова Олена Волкова. Відповідно до закону України про систему гарантування вкладів, якщо банк буде визнано неплатоспроможним, то Національний банк України зобов'язаний прийняти відповідне рішення, після чого фонд гарантування вкладів вводить в банку тимчасову адміністрацію, яка буде здійснювати відповідні виплати громадянам за рахунок коштів фонду гарантування вкладів. І до справ комунальних. Завдяки копіткій і невтомній праці представників комунальної галузі Кременчука наше місто з кожним днем стає більш затишним, завдяки доглянутим паркам, скверам і, звичайно ж, різнокольоровим квітучим клумбам. Весняні роботи з озеленення та благоустрою в самому розпалі. Сьогодні працівники КП благоустрою Кременчука розпочали облаштовувати клумбу у парку другої черги ювілейному. Всю цю красу бачила наша колега Тетяна Андрієва. Кременчужани вже помітили, як розквітли та заграли різнобарвям квіти на клумбах в різних куточках нашого міста. Як приклад, чудові клумби в сквері Жовтневому, в паркові Придніпровському, на бульварі Пушкіна, а також на площі та вулиці Перемоги та в районі міського палацу культури. І це лише незначний перелік паркової краси. Я взагалі хорошо. Гораздо лучше стало, чим було. Стало лучше, чим раніше. Это правда. Бабаєв молодець, да. Немного привів город. Повичищали хоч как-то. Сейчас очень красиво и в одному, и во втором парке. Молодцы. Не, клумби замечательно, действительно, молодцы, все сделали, хорошо. І сьогоднішнього дня озеленювачі комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» працюють в паркові «Ювілейний». Тут територія клумб займає майже 80 квадратних метрів. Тож комунальників чекає значна робота. Потрібно висадити більш ніж 17 тисяч різних квітів. Приємно відзначити, що кожного року змінюється і дизайн клумб, і кольорова гамма. У нас змінилося і найменування квітів зовсім друге, і додали значно більше багаторічників, які ми просто, які будуть перезимовувати. Нова гамма, нова колористика, новий дизайн повністю всіх клумб, так як ми йдемо вперед до Європи, можна сказати, і всі клумби ми змінюємо і розширяємося, збільшуємося. З минулим роком тільки парк другої черги збільшений на 150 метрів квадратних. Окремо потрібно сказати про крадіжки посадкового матеріалу. Вандалізм, а інакше це й не назвеш, набув значних масштабів. У цьому році, як ніколи, крадуть і квіти, і кущі в парках, скверах та на клумбах. Найбільше страждають від рук вандалів бульвар Пушкіна та парк Ювілейний. Як приклад, лише позавчора були висаджені квіти на клумбі біля міського палацу культури. Сьогодні вона має такий вигляд. А ось, видно, злодії ще попрацювали на одній з клумб, але вже в іншому місті. Тут їх цікавили вже не квіти, а кущі. На жаль,
В цьому році ми засадили більше ніж 120 барбарисів, які мали кущитися і бути кущом. Уже на сьогоднішній день украли більше ніж 40 кущів барбариса. Тільки кущів барбариса, ялівця. І точно так само на всіх клумбах ми висаджуємо квіти. На наступний день ми вже бачимо, що крадуть більше ніж десятки квітів тільки на один день. Як зазначають на підприємстві, з початку року вже викрали посадкового матеріалу на 20 тисяч гривень. Що робити із цими масовими крадіжками, комунальники не знають. Вони просто у розпачі. Невже люди не можуть цінувати ту працю? Ось люди виходять на роботу із 7 години ранку і до 3 ми працюємо, а нашу працю просто не цінять. І просто, виходить, топчуть. Я вирішила дізнатися, а що думають із приводу крадіжок квітів та кущів пересічні кременчужани? Це, звісно, кощунство, я вважаю. Надо, щоб було красиво, це ж для людей все зроблено, і для дітей. Так що, я вважаю, Бог їм суддя. Дуже плохо відношусь. Нужно беречь труд і красоту нашу. Надо воспитувати людей так, щоб вони не займалися цим з дитинства. Наказувати безполезно. Ну, мабуть, може бути, підіймати немножко рівень, читати Біблію людям треба. І тоді не буде воровства. Сьогодні у Кременчуці вперше провели обласну спартакіаду з рекреаційних видів спорту серед людей з обмеженими фізичними можливостями. Відбувся турнір на стадіоні «Політехнік» Кременчуцького національного університету імені Остроградського. У заході взяли участь 20 команд із всієї Полтавської області. Як проходили спортивні змагання, бачили наші кореспонденти. Коли спостерігаєш за учасниками спартакіади, просто дивуєшся тому, що ці люди мають стільки енергії та любові до життя. Незважаючи на проблеми зі здоров'ям, у них є бажання і сили займатися спортом. Власним прикладом люди з обмеженими фізичними можливостями доводять – вони не менш талановиті, ніж абсолютно здорові громадяни. Для дуже багатьох людей досягнення навіть взяти участь у якомусь виді перший раз, коли вони не пробували, не знають. І вони попробували, і вони досягли якихось міст, хороших результатів. Для них це спогад на все життя. Приємною несподіванкою для учасників стали привітання та підтримка фахівців по роботі з інвалідами, які приїхали із Німеччини. Коли вони в початку року дізналися, що в нас в Полтавській області проводиться теж спартакіада, відкрита обласна, вони побажали теж участвувати. Вперше по всій Україні ми залучили опит німецьких колег. Правила турніру пропонували присутнім спортивні ігри на вибір. Настільний теніс, шахи, баскетбол, легка атлетика тощо. Гравці відзначають, що спорт для них – невід'ємна частина їхнього життя, а подібні заходи відвідують залюбки. Ми завжди приймаємо участь. Спортом займаємося. Сила, духа, здоров'я, прежде всього. Спілкуватися з друзями. Побути на вулиці, тобто активно провести час. Фізкультуру, сам процес, тому що це здоров'я, добре для тіла, для духа. Хороші впечатлення, позитивні. Хорошо здесь собрались, увиделись. Брати участь у спартакіаді – недаремна справа. Адже під час таких спортивних змагань люди з обмеженими фізичними можливостями забувають про свою особливість. І їх життя наповнюється новими позитивними емоціями. На завтра Полтавський гідрометеоцентр обіцяє хмарність з проясненнями. Опадів не передбачається. Нічна температура повітря становитиме 12-13 градусів. Вдень сягне до 31 із позначкою плюс. Цим завершуємо випуск Кременчуцьких новин. Зустрінемося вже завтра 21:30 на телеканалі «Лтава». Бережіть себе і пам'ятайте, ми працюємо для вас.